Як зміниться ваше життя, якщо в домі з'явиться кіт? Кардинально. Чи готові ви поступатися коту улюбленим диваном та наповнювати миски за першим нявом? Маленька компанія, як завжди, розкриває найпотаємніші секрети котиків. Якщо вас гризуть сумніви, чи потрібен вам кіт, слід розслабитись і дізнатися якнайбільше про майбутнього співмешканця. Отже, на які питання вам слід відповісти перед тим, як порог вашого дому перескочить пухнастий звір? Чи є у вас алергія? Це найперше, що слід знати, аби не перетворювати сумісне життя на випробовування одне одного. Як перевірити? Ідіть у гості до знайомих, в яких вже є пухнастий. Зайдіть на виставку, де є різноманітні породи, і заводники та власники здатні вам пояснити різницю між типами шерсті та реакцією на неї. Гладьте, торкайте, моркотіть разом із котами і розберіться, чи взагалі ви підходите котам, а вони вам. Контакт має бути обом на радість. Якщо ж ви, як майбутній власник, впевнилися в тому, що без кота життя все ж таки буде неповноцінним, слід братися за пошуки. У нагоді стане та ж таки виставка котів, на якій можна розібратися і в породах, і в тому, хто з них найбільше підходить вам за характером, спритністю, зовнішнім виглядом, поведінкою та звичками. Так-так, кожна порода має не лише характерні риси мордочки та образ тіла, а й специфічні, притаманні тільки їй особливості поведінки. Кожен заводник знає найменші нюанси про своїх пухнастих і допоможе при виборі кошеняти. До речі, маленька компанія рекомендує брати котячих немовлят тільки у перевірених місцях та бажано за рекомендацією, аби коти 100% відповідали своїй породі. Якщо ж ваш вибір впав на представників дворової лінії, також пошукайте тих кошенят, що були б вирощені вдома у люблячих господарів. Так ви убезпечите себе від проблем зі здоров'ям малечі. Пам'ятайте, маленьке кошеня потребуватиме окремого простору у вашому помешканні. Йому потрібне місце для спання, також місце для заточування кігтиків. Це обов'язково, бо привчати пухнастого слід змалечку. Зусилля, які ви покладете на те, щоб навчити вашого котика точити кігтики у правильному місці, повернуться вам роками спокійного життя. По возможности заводите котенка тогда, когда вы выходные, и можете уделить ему 3-4 дня. Поставив дрябку, в отличие от горшка, в проходном месте, там, где много свободного места, это может быть коридор, либо общая комната, там, где находятся в основном все люди, которые проживают в квартире, и также ваше животное. Проходя мимо дрябки с котенком, вы его берете и как будто вешаете, как на деревцо. Котенок начинает либо лезть вверх, либо спускаться вниз. И если мы сделаем несколько раз в день, несколько дней подряд такое одно и то же самое движение, то котенок, в принципе, должен понять, для чего это ему нужно. Ще одне важливе місце – котячий туалет. Ставте його так, аби зручно було прибирати вам та користуватися коту. І не забувайте один головний котячий секрет. Якщо хочете, аби ваш малий робив усі свої справи у лоток, перше місце, куди кіт повинен потрапити в домі, має бути саме туалет. Коти досліджують помешкання колами, тож він обов'язково повернеться до лотку, а це саме те, що вам треба. И ходит он в основном, если внимательно за ним посмотреть, по кругу, постоянно возвращаясь на то место, куда вы его привели в первый раз. Если уделить 2-3 часа времени котенку после того, как вы его принесли в дом, то первые и вторые сутки пройдут у вас достаточно благополучно. Пограли з кошеням, показали, де стоїть корм, і через кілька хвилин знову віднесли його до туалету. А ще у вашому домі має з'явитися місце для котячого годування і, звісно, красиві мисочки. Але найголовніше, і це станеться саме собою, у вас з'явиться велика і безмежна любов, а ще зайвий привід пошвидше повертатися додому.